Вітаю, в ефірі «Спортпідсумок». 4 дні в обласному центрі змагалися борці з усієї України. У місті відбувся вітчизняний чемпіонат з вільної боротьби серед спортсменів віком до 23 років. Нашу область на ньому представили 20 спортсменів, загалом же чемпіонат зібрав більше 200 борців. Тепер на переможців чекає участь в чемпіонаті Європи. Він запланований на березень в Угорщині. У нас діє спортивний принцип. Автоматично ніхто не поедет на чемпионат Европы, поэтому мы проводим здесь соревнования. Все должны участвовать в этих отборочных соревнованиях, и чемпионы поедут на чемпионат Европы. У нас, так как у нас 8 весовых категорий, то, естественно, на чемпионат Европы поедет 8 спортсменов среди мужчин и 8 среди женщин. Альпіністи Хмельниччини підкорять зимового верлу. На найвищу вершину України вони зійдуть під час навчально-тренувальних зборів. Туди наша експедиція виїхала 8 лютого. У Карпатах вона планує пробути 5 днів. На навчально-тренувальні збори до Карпат подільські альпіністи їздять з 2010 року. Кажуть, це оптимальне місце для навчань з виживання в горах взимку. Перші 2 дні – це заняття. Фактично заняття по переміщенню по сніговим схилам, це з страхування, як страхуватися, як забезпечувати своєму напарнику страховку в зв'язках. Потім третій день – це сходження на говерлу. Четвертий день – це я буду розказувати, навчати, показувати, як організувати бівак на зимових умовах, на снігу, як ночувати зимою на снігу. Ну і п'ятий день – фактично, знову ж таки, подивимося по розкладу, день на непогоду, ще щось забиваємося. Можливо, вже будемо спускатися вниз на ворог, щоб їхати на Хмельницький. Аби поїхати на зимові збори в гори, людина має бути фізично підготовленою. Адже, як кажуть в обласній федерації альпінізму і скелелазіння, маршрут говерлою хоч і простий, проте непередбачуваний. Погода може змінитися будь-коли, тож треба бути готовим до всього. І мати при собі спеціальне екіпірування. В першу чергу це ботинки спеціальні альпіністські, це саме чергове, першочергове лідоруб, кішки. Далі, ну, з одежі, тепла одежа, знову ж таки, спортивного такого направлення, пуховка, куртка. Ну, спальник теж теплий треба, але ж у нас в зимових умовах тільки планується одна ночівка, чисто для того, щоб народ потренувався, подивитися, як робиться. А так ми будемо ночувати в теплі на метеостанції. У складі експедиції до Карпат їде й оператор нашої телекомпанії «Поділля Центр», альпініст з багаторічним стажем Володимир Саприкін. Він планує зійти на говерлу разом з іншими, а коли повернеться, обіцяє поділитися враженнями і відеоматеріалами. У сьогоднішньому випуску говоримо про футбол. У березні хмельницький клуб «Поділля» продовжить боротьбу в другій лізі чемпіонату України. А поки він грає матчі-спаринги, а ще до команди відбирають нових гравців. Перший і поки єдиний з них – Олександр Музичук – сьогодні завітав до нашої студії. Вітаємо вас! Доброго дня! У футболі ви вже більше 10 років. Чому його обрали? Ну, мабуть, як всі хлопці, я тренувався і грав на вулиці, на площадках. Мабуть, батько замітив, що щось... Якийсь талант є, відвів мене на футбольну секцію на ДЮСШ. Я там провів дуже багато років, на років 5, тренувався там. І так пішла моя кар'єра і дійшла до Поділля Хмельницького. За цей час ви вже зіграли в багатьох клубах і не лише в українських. На вашу думку, чим корисний такий досвід? Любий досвід, який дає характер прем'єр-ліги, це, мабуть, досвід буде дуже великий. Інтересно поіграти з хорошими командами, з хорошими футболістами. Досвід іде і корисний. І корисний, так. Розкажіть про суперників. З ким доводилося грати? На зборах в Іспанії грали з АІК шведський, який представляє Лігу чемпіонів і грає. Астра Джурджі з Румунії, Русенборг Швеція. От такі команди. Як було грати в іноземних клубах? Чи були якісь бар'єри, можливо, мовні? Одразу знаходили спільну мову з іншими гравцями? Ну, в Молдові люди спілкуються більше на російській. Ну, так як і на румунській теж, але я румунський знаю. Якби вивчив його за, буквально за півроку.
бар'єра ніякого не було. Мені кажеться, за границею більш інтересніше грати, ніж вдома в себе. Там чемпіонат буде інтересніший, ніж друга ліга нашої України, там перша. Чому саме? Більше вболівальників чи цим, чим саме цікавіше? Ну, і вболівальники ходять більше на стадіони. Інфраструктура інтересніша. Ну, звісно, наші вищі ліги теж дуже все класно, але туди дуже тяжко попасти. Яким своїм досягненням пишаєтесь найбільше? Можливо, комусь колись забили гола і дуже цим пишаєтесь? Даже не знаю. Ну, скоріше всього, що на зборах в Іспанії ми грали АІК шведським, віддав дві гольові передачі, ми зіграли 2-2. Ну так я це заповнив на довго. В складі якої команди було грати найцікавіше? Можна якусь виділити, чи, можливо, крізь було цікаво? Ну, наверное, скрізь. В кожній команді були свої якісь нюанси, свої якісь традиції. За цей час чому навчилися? Головному. Ось, який досвід привезли в Хмельницький? Ну, у нас деякі ребята, там, наприклад, просто бояться грати в футбол. Ну, це трошки неправильно, мені кажеться. Треба за границю більше довіряти молодим, там, більше ставити ставку на молодих. І мені кажеться, за те, що ставили на мене ставку, то мені зараз більш простіше, якби я, може, трошки увереніше в собі на полі. Якось, може, напевно, так. Сучасний футболіст має бути впевненим в собі, у власних 100%. Силах. Так. Якими ще має володіти якостями? Фізична сила має бути, технічна. Це все приходить з досвідом чи футболістами народжуються? І з досвідом, і народжується. Це, ну, має бути і талант, і роботоспособність твоя. Так, і чому вирішили повернутися до Хмельницького? Ну, я соскучився за Хмельницьким, я завжди десь в подорожах, останні років 6 я точно у Хмельницькому буваю тільки по праздникам, то вирішив залишитися в Хмельницькому, підписав контракт на рік, ближайший рік я буду в Хмельницькому. Ви вирішили зіграти в Поділлі, там вас новачком не називають, бо ви вже там грали, так? Так. Як приїхали, як вас там прийняли? Ну, скоріше прийняли як свого, бо я там всіх знаю майже, адаптація пройшла дуже швидко. Все добре. Як зараз тренуєтесь? Тренуєтеся на свіжому повітрі, так? Так, тренуємося на свіжому повітрі. Ну, зараз якби жахливі умови для тренування. У нас в полі до США, воно все в снігу, там льот, якби це дуже травмоопасно. Ми були в Вінниці на спарингу, там і поле розчищене, і якби більше люди дивляться за футболом, якби переживають за футбол. У нас трошки це відстає. Уви. Колігає. Важкувато, так? Так, важко. По скільки годин займаєтесь? Буває по дві тренування, буває по одній. Ну, 2,5 години, 3 максимум в день. Пригадали матч спаринг з Вінницькою Нивою В. Знаємо, що один з голів належить вам. Чого все ж таки там не вистачило до перемоги? Ми початку матчу ми контролювали, але дитячі ошибки. Може, то, що ми під нагрузкою, під навантаженням, нам тяжко. А так, мені кажеться, в чемпіонаті ми повинні їх обіграти. Чого хочете досягти в Поділлі? Яким бачите в ньому своє майбутнє? Ну, покинути останню позицію, це точно хочеться. Ну, щоб команда йшла вверх, прогресувала, радувала вболівальників. На вашу думку, що для цього треба робити? Можливо, в клубі дають якісь настанови вже на майбутнє? Бо вже, в принципі, у березні починається чемпіонат України, часу залишається не так багато. Як готуєтесь? Готуємося, ну, готуємося кожен день тренування. Хочеться, ну, як я вам ще раз говорю, зараз тяжкі у нас умови для тренування, у нас нема полів, нема нічого, ми тренуємося в залі. Це, якби, це дуже тяжко підготуватись. Ну, надіємося, що до 18 березня ми підемо в найкращих своїх кондиціях і перший матч в другому крузі виграємо. Обов'язково все вийде, так? Чи з собою, які у вас є тренування? Тренуєтесь, можливо, десь якісь навантаження ще у вас є, окрім того, що на свіжому повітрі? Тренажерний зал, ми ходимо середа, четвер, субота у нас тренажерний зал, середа у нас дорожки на Поділлі, ми бігаємо, набираємося фізичної форми. Загальна підготовка, так? Да.
Щодо матчів, спарингів, найближчим часом ще планують? Середу, можливо, буде ігра в нас в Чернівцях з Буковиною з першої ліги. Ну, теж все залежить від того, чи там буде підготовлене поле чи ні. На вашу думку, як краще тренуватися зі своєю командою чи вже виходити на матч? На матч, виходити на матч. Мені простіше більше грати, ніж тренуватися. Чому так? Ну, бо я не люблю тренуватися. Ну, не дуже люблю тренуватися, мені більше подобається грати. І, мені кажеться, це для кожного футболіста так. Взагалі, як в клубі налаштовані ось на цей сезон? Позитивно, хочуть всі покинути в останню позицію, тому що це не наша позиція. Хочеться виігрувати більше, більше радувати вболівальників. Готові вже до вболівальників, до цілих трибун? Так, звісно. Що будете їм доводити? Ну, що ми не останні, то точно в другій лізі. І хочеться дійсно виігрувати кожен матч, але побачимо, як це буде. Має відбутися перший матч другої ліги цього року вже в Хмельницькому, так? Так. Як думаєте, де краще грати? При рідних вболівальниках чи все ж таки виїжджати? Ні, звичайно, краще грати при своїх рідних вболівальниках і вболівальники підтримувати. І вони женуть вперед команду, так що, мені кажеться, вдома легше грати при своїх вболівальниках. Добре, я вам дякую за розмову і бажаю всього найкращого. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітав гравець футбольного клубу «Поділля» Олександр Музичук. А ми зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!